Це знаменитий у Білгород-Дністровському катер «Володимир», що виходить на води Дністровського лиману із єдиного зареєстрованого по місту аматорського причалу. Окрім нього є ще один – офіційний рибопромисловий. Всі інші не зареєстровані. А відтак будь-хто та будь-коли на маломірних човнах виходять на риболовлю. Ті ж, хто порушує правила прикордонного режиму та встановлених тимчасових обмежень, караються штрафом у розмірі 119 гривень. Нині питання облаштування причалів на території Білгород-Дністровського району активно обговорюють представники влади та прикордонного відомства. Думають, як раціонально та правильно підійти до вирішення цієї проблеми, аби і закону дотримуватися, і не нашкодити рибному промислу. На нараді з питань дотримання правил прикордонного режиму, що проходила у районній адміністрації, начальник штабу Білгород-Дністровського загону зазначив, що нині на ділянці їх відповідальності в межах району офіційно функціонує лише 3 зареєстрованих причали. Це промислові причали по Красній Косі, Сухолужжю і по місту Білгород-Дністровський. На жаль, якщо взяти постанову 1199, яка визначає контрольовані прикордонні райони, місто Білгород-Дністровський не є контрольованим прикордонним районом. І на сьогоднішній день це є питання, яке необхідно вирішити в плані облаштування причалів в межах самого міста. Володимир Гідзула наголошує, що наразі облаштування причалів – це єдиний спосіб контролю та впорядкування виходу на воду маломірних суден, більшість із яких, порушуючи правила прикордонного режиму, займаються риболовлею будь-де та будь-коли. На сьогоднішній день доцільно, вважаю за доцільне, повідкривати причали по можливості. Населений пункт Шабо, мінімум 2 треба облаштувати причала аматорських. По місту Білгород-Дністровський трошки компетенція не райдержадміністрації, ну це питання вже і попередньо обговорювали і з міським головою, і з представниками міської ради. Поки що воно відкрите залишається. Доцільно було б облаштувати, як зазначив начальник штабу, мінімум ще по одному аматорському причалу в селах Сухолужжя та Красна Коса. Це дасть змогу контролювати вихід маломірних човнів на воду, а також буде певний порядок у цій сфері. Олександр Кравченко, голова громадського формування у селі Шабо, у минулому рибалка, каже, що нині процедура облаштування причалів занадто складна. Окрім того, що сільська рада повинна виділити землю під їх будівництво, є ще чимало бюрократичних вимог, виконати які не кожному під силу. В общем, это по сути сейчас создается большая проблема людей, которые занимаются промыслом. Для них это большая проблема. Им надо кормить семьи и рыбачить. Согласен. А мы ничего не можем реально сделать. Открыть два причала по Шабу открыть, это очень проблематично открыть причал. Шабівський сільський голова Сергій Чорнокульський перші кроки у рішенні цієї проблеми одразу на нараді вже зробив. Разом із представниками Білгород-Дністровського прикордонного загону домовилися щодо проведення зборів із місцевим населенням, аби знайти у цьому питанні консенсус. Бо, як він зазначив, чимало залежить і від самих рибалок. Ініціатива від рибаків була, від власників суден. Якщо в них не буде такої ініціативи, то ви нічого. Перший заступник голови Білгород-Дністровської РДА Павло Стерлядов каже, що районна влада не стоятиме осторонь даної проблеми. А тому вже розробили конкретний план дій, що найближчим часом планують реалізувати. Ми просто-напросто повинні навести порядок в такій сфері, тому що там відбувається просто-напросто безобразі. Ми це все знаємо прекрасно, але чомусь закриваємо очі. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.